в нас до початку нашої програми арбітри ще не залишили стадіон «Авангард». Тобто там один вихід, якщо всі знають, що там є тільки один вихід, там поруч магазин. Вболівальники затарилися і спокійно чекали, довго вони чекали. У нас зараз там на стадіоні «Авангард» працює наш кореспондент В'ячеслав Щербо. І я би хотів дізнатися, виїхала таки Кутаков, чи все-таки він ще поки що на даному етапі в Луцьку, чи його стережуть. Отже, В'ячеславе, тобі питання, що там коїться зараз на Луцькому стадіоні? І поїхав Кутаков, чи все-таки ще він залишився на стадіоні? Вітаю, Ігоре, вітаю, студія. По-перше, хотілося б сказати, що всі ці години, весь цей вечір ситуація складалася таким чином, що невелика кількість правоохоронців, вона охороняла кімнату арбітрів в той час, як приблизно 40-50 фанатів, вони блокували центральний вхід стадіону. Були дуже емоційними, в багатьох були свої думки, що робити з бригадою арбітрів, так само з Кутаковим, так, і можна сказати, що з плином часу фанати і всі люди, які були на стадіоні, трошки у них вщухли емоції, вони зрозуміли, що потрібно якось вирішувати цю ситуацію і потрібно знаходити певний консенсус. Проте арбітр, він не йшов на контакт, він не відкривав кімнату, він не особливо бажав спілкуватися. Також зазначу, що на стадіоні весь цей час до цієї хвилини перебував Віталій Кварцяний, він був в своєму кабінеті, але так само не виходив. Велика кількість працівників клубу, вона знаходилась на стадіоні. Приїхали також юристи, але хотілося б сказати, що так, на цю секунду, на цю хвилину арбітри, вони залишили стадіон і буквально за 20-30 хвилин до відправлення їхнього потягу з центрального вокзалу Луцька. Можна сказати, що фанати, у них була певна така думка, що хоча б запізнилися арбітри на вокзал, на свій потяг. Якою буде ця історія, як вона буде продовжуватися, будемо дивитися, але варто зазначити, що за нашою інформацією історія може продовжитись у вигляді цивільного позову до суду від клубу «Волинь». Але наразі зараз немає 100% впевненості, що так буде, адже вже був такий інцидент в жовтні 2012 року. Тоді в 12-му турі чемпіонату у матчі Волинь-Металург-Донецьк Юрій Вакс, він призначив досить таки суперечливе пенальті, і відповідно Волинь так само, вона хотіла йти до суду, але юристи зрозуміли, що в принципі немає особливого сенсу судитися, відповідно вони не пішли до суду. Ну, подивимось, як буде вся ця ситуація розвиватися. Принаймні зараз на стадіоні вже спокійно, вже прибирають, люди роз'їжджаються, відповідно будемо чекати, можливо, будуть от такі продовження ситуації вже в судах. Що ж, дякую, В'ячеславе. Слава Богу, що Кутаков все-таки стиг на поїзд. Я бачимо, що вболівальники хотіли його все-таки дочекатися, щоб він вийшов. Я не розумію, чому вони не бояться вийти до вболівальників? Ну, якщо ти впевнений в собі, правильно? Я вважаю, що якщо чоловік уверен в том, что он прав, здесь бояться нечего. Ну выйди поясни. Объяснить, не знаю. Мне сложно судить, не хочу. Я думаю, трудно им будет объяснить. Вот тем всем ребятам, я думаю, тоже чувствуют за собой какие-то грехи. Поэтому тут сложно. Действительно, если ты во всем судил честно и как бы не чувствуешь предвзятости, ты выйди и скажи.